Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Доброго ранку. Радий зустрітися з вами знову і поєднатися серцями з матінкою планетою, отримати її любов і подякувати їй своєю радістю. Радістю за сьогоднішній день, за сонячний промінчик, за вітерець, можливо, за дощ, можливо, навіть і за грозу. Але подякувати всім серцем, сердечно подякувати за все, що ми маємо сьогодні. Подякувати сонечку, подякувати вищим силам, поєднавшись з ними своїм серцем, відчувши потік любові з Всесвіту до нас. Адже ми з вами народжені любов'ю, нею являємось, то чомусь від неї відріклися. І сьогодні давайте повернемо її в своє життя, в цей ранок, саме в цей ранок повернемо її в своє життя і вдихнемо її, а видихнемо у Всесвіт радість. Радість буття, відчуємо єднання з усіми силами добра. Прямо тепер, прямо сьогодні.
Інколи важко знайти радість в своєму житті. Давайте знайдемо її в нашому завтра, коли ми отримаємо перемогу. Мирного, радісного вам дня. Проведіть його на хвилі радості, звершень, любові.